Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Сцена» на телеканалі «Поділля Центр». Ми говоримо про актуальні питання життя нашого сьогодення. І тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, мабуть, найактуальніша за всіх часів і народів. Ну, хтось каже, певно, про гроші. Зовсім ні. Тому що ми будемо говорити про ті речі, які за гроші не купиш, і, можливо, навіть за гроші тільки зіпсуєш його і зовсім не повернеш. Мова йтиме про здоров'я, а точніше про медицину, а ще точніше про реформу медицини, про яку так багато говорять ще з минулого 2016 року, а десь вже почали трішечки втілювати. Але найголовніша частина цієї реформи припаде на 2017 рік. І ми вже говорили про такі зміни на теренах області, як воно має відбуватися, але все ж таки сьогодні хочемо поговорити, як це буде відбуватися в обласному центрі, тому що все-таки велика кількість населення і, власне, багато хто приїжджає сюди для того, щоб отримати медичну допомогу. Це абсолютно нормально. Тому ми будемо говорити про реформу медицини, як вона відбуватиметься саме у Хмельницькому. Вітаю всіх. Отже, в ефірі ток-шоу «Сцена». Для вас традиційний ведуть Андрій Мацайко та Володимир Гординський. Сьогодні ми говоримо і про реформу, зокрема, тому що говоримо взагалі про майбутнє медицини міста Хмельницького. Ну, для цього ми запросили якраз наших шановних експертів. Давайте я одразу представлю. Отже, Борис Ткач, начальник міського управління охорони здоров'я. Людмила Головко, головний лікар Хмельницької міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, Галина Мельник, заступник Хмельницького міського голови, та Василь Триняк, головний лікар Хмельницької міської поліклініки номер 3. Все-таки, товариство, на жаль, ми змушені говорити про медицину, хоча хочеться всім бути здоровими. І тому, знову ж таки, перше запитання до наших експертів саме такого характеру. Що ви порекомендували? Як кажуть наші сусіди, покладатися, уповати на медицину і на те, що врятують від будь-яких негараздів зі здоров'ям, чи все-таки берегти здоров'я? Будь ласка, пане Борисе. Дякую. Ну, по-перше, я хочу привітати всіх телеглядачів, побажати їм здоров'я, побажати зберігати спокій в період реформ, тому що знаємо, що дещо в місті в зв'язку з змінами в сфері охорони здоров'я є такий нездоровий ажіотаж. Нічого так кардинально не поміняється в гіршу сторону. Ми навпаки плануємо змінити все в кращу. А що стосується здоров'я конкретної особистості, то все-таки згідно таких світових даних, 10% тільки здоров'я залежить від медицини, все інше – від способу життя, від соціально-побутових умов, від забезпечення державою харчування, фінансування, побуту і тому інше. Так що 10%, які дуже важливих, тільки на охорону здоров'я. Будь ласка, пані Дмитро. Ну, я б хотіла те саме підтримати, що сказав Борис Васильович, тому що саме основне це від кожного нашого громадянина, це залежить від саме його способу життя, від поведінки. І тому та реформа, яка буде здійснюватись зараз в галузі нашій і саме в місті, вона спрямована саме на те, щоб більш профілактувати здоровий спосіб життя, раціональне харчування. І ми наближуємо оцим саме цими змінами на наших медиків до населення. Тому я вважаю, що саме оці створення саме центрів первинної медико-санітарної допомоги буде те, що нашим мешканцям допоможе більш правильно вести себе і в побуті, і в житті, і в раціональному лікуванні. Пане Андрію, в охороні здоров'я треба надіятися насамперед на себе і на Бога. Але якщо подивитися в Україні, як ми бережемо своє здоров'я, то минулий рік наші громадяни викупили медикаментів на, я можу помилитися, 46 мільярдів чи 146 мільярдів? Я думаю, тут мільйони вже ролі не грають. Так, так. Тому, якщо навіть взяти 46 мільярдів, то вже ми бачимо, як ми, вибачте, варварськи ставимося до своєї здоров'я. Тому ті зміни і реформування, які приходять в місті Хмельницькому, покликані відщепити первинну медицину від профільної, вторинної медицини. Для чого? Щоб наблизити лікаря до пацієнта і таким чином більше здійснювати профілактику охорони здоров'я і плюс ранню діагностику. І якщо ми це успішно здійснимо, у нас кардинально зміниться ситуація в медицині. Пане Василь.
Добрий вечір, шановні телеглядачі, добрий вечір, шановні учасники нашої розмови. Хочу сказати, що в цих, на це питання, яке ви задали, основну роль зараз буде відведено сімейному лікарю. Це центральна особистість буде в кожної сім'ї, в кожної людини. Сімейний лікар – це буде та людина, друг сім'ї, до якого можна буде позвонити в будь-який час і порадитися, що робити, куди направити, як себе поступати. І не тільки, як вести здоровий спосіб життя, як довше прожити, як менше хворіти і так далі. Тому 16-й рік – це був для нас пороговим роком. В якому плані? В тому, що було створено два центри первинної медико-санітарної допомоги, тобто реформа пішла в дію. Раніше ми готувалися, і це довго готували, і в 2012 році, пам'ятаєте, ми були частково перейшли вже на сімейну медицину і були трішки навіть головними лікарями центрів первинної медико-санітарної допомоги. Потім це призупинилося і якісь передишки. Але ми не сиділи, ми працювали, ми готували сімейних лікарів, ми готували сімейних медсестер, тобто вони були готувалися до цього рівня надання допомоги. І тому кадрове питання було підготовлене. І от буквально вже в кінці минулого року і цього року ми почали передавати в ці центри свої кадри з поліклінік, і вони вже готові до роботи. Але це процес надзвичайно напружений, тому я думаю, що зараз особливо повинні спрацювати другий рівень надання допомоги, тобто поліклініки, які залишилися, і перший рівень, щоб це гладко пройшло для пацієнтів, для хворих, щоб вони не відчули цей механізм передачі. Тому що буває так, можна було б сказати, що це ми не робимо, а це вже не наше завдання. Ні, повинна одна ланка і інша спрацювати так, щоб хворі цього не почули і тільки було позитив від цих реформ. Давайте, будь ласка, якось покроково і популярно спробуємо пояснити, як відбувається. Зараз знаємо, там захворів, пішов до дільничого, чи викликав дільничого, чи швидку, чи пішов в поліклініку, мовно кажучи, якщо вже дуже важко хворий, в лікарню і так далі. Тобто, ось такий процес. Що планується, як воно має бути? Ось, захворіла людина, далі. Це от якраз, Борис Васильович, те, що ви говорили, нездоровий ажіотаж в місті відчувається, це, мабуть, все ж таки від незнання і малої інформації, навіть серед лікарів. Давайте, будь ласка, ні, взагалі це цікаво звучить, нездоровий ажіотаж навколо охорони здоров'я. Так. Супер, я запам'ятав. Будь ласка. Рішенням сесії міської ради від 20 липня 2016 року в нас в місті створено два центри первинної медико-санітарної допомоги. Я так здалеко починаю, для того, щоб всім було зрозуміло. Якщо дуже далеко ми спинимо. Я думаю, людям насправді не дуже цікаво, коли створили ПМСД, насправді, так? А от що робити? Все, вони вже створені, вони, по суті, вже працюють, так я розумію? Чи не зовсім? В процесі створення йде якраз такий перехідний період між такою чисто поліклінічною організацією надання допомоги і первинними цими центрами первинної медико-санітарної допомоги. Якраз от саме формуються штати, приступають до роботи. Для чого? Для чого? Поясніть. Ну, от мені, як хмельничан, поясніть. Є в нас 4 поліклініки, і тут ще створюються 2... Лікарня. Лікарню не беремо, це окрема тема. Це вже коли вже зовсім? Ну, в лікарню ти не приходиш, там терапевтів немає, так? Ти вже потрапляєш, на жаль. Правда. Є 4 поліклініки на сьогоднішній момент і 2 ПМСД. От мені не зрозуміло, як хмельничанину, тому що я нічого не знаю. Ну, та чув, якась медична реформа, всі кажуть, сімейний лікар, але я нічого цьому не розумію. То для чого? Хто куди йде? Так, куди йти? Я зрозумів питання. Відповідаю. Центри первинної медико-санітарної допомоги надають первинний рівень медичної допомоги. Що це таке? Це медицина першого контакту. Тобто, оті, як ви розказали, з насморком, стиском, ще з чимось, пацієнт звертається до свого лікаря. І якщо раніше цей лікар знаходився в поліклініці, то зараз, найближчим часом, вони ще теж, більшість буде знаходитись в поліклініці. Але в нас спланований поступове наближення оцеї первинної медико-санітарної допомоги до населення. Тобто ми плануємо відкрити амбулаторії загальної практики сімейної медицини в багатьох мікрорайонах міста. Загалом в нас планується таких амбулаторій до 23-25 по місту. Зараз в нас діючих 6 є амбулаторій сімейної медицини. І, в принципі, оце от наближення, що воно
І яке покращення від цього чекати? По-перше, людині простіше звернутися до лікаря, який знаходиться тут поруч, десь в сусідньому будинку чи в сусідньому кварталі, ніж добиратися якимось чином до поліклініки. По-друге, лікар зможе краще спілкуватися зі своїми пацієнтами, які знаходяться поруч. Більше буде приділятись уваги профілактиці захворювання, тому здоровому способу життя, про який ми, пропаганді здорового способу життя, про який ми говорили. Ну і якщо потрібно, оцей сімейний лікар вже в подальшому виступає в ролі диспетчера. Якщо потрібно, направляє в лікарню. Якщо потрібно, направляє в поліклініку на більш високотехнологічне якесь обстеження, яке не можна зробити в амбулаторії сімейної медицини. Якщо пацієнт цього не потребує, значить допомога надається в амбулаторії оцим сімейним лікарем, чи дільничим терапевтом, чи дільничим педіатром. Тому що до 2020 року ці всі професії в нас зберігаються. Ні одна з них не ліквідовується. В принципі, професію педіатра ми не плануємо ліквідовувати і в майбутньому. Вони залишаться як консультанти для сімейних лікарів. Є ще, знаю, такі питання виникають, що от поліклініки закривають, поліклініки ніхто закривати не так буде. Так кажуть, там щось хочуть зробити замість поліклініки. Так. Я теж чув, я ж так само живу в місті. Поліклініки не закривають. В поліклініках буде функціонувати вторинний рівень медичної допомоги, тобто це такі профільні спеціалісти вузької кваліфікації, урологи, хірурги, кардіологи, пульмонологи. Ну, і в поліклініках, якщо десь у нас буде, планується вивільнення якихось площ, ми хотіли би зробити відділення реабілітації для таких хворих, які, скажімо, після інсульту, після інфаркту, які виписуються з лікарні і залишаються, по суті, сам на сам своїми родичами. І отой самий сімейний лікар десь відвідує, робить призначення, але ніякі такі реабілітаційні, знову ж, високотехнологічні методи не застосовуються. У нас в місті для таких дорослих пацієнтів такого відділення, такої допомоги немає поки що де надати. І це в нас теж планується, і це закладено в програму здоров'я хмельничан на найближчі 5 років. Чесно, я б хотілося провести опитування зараз глядачів, що ну тяжко, їм важко це зрозуміти. Давайте, пані Людмила, спробуємо так. Я прокидаюсь вранці, міряю температуру 38 з копійками. Куди я йду? Ну, вам, звичайно, бажано якщо нікуди не йти. Якщо вдвулися, Бобочана, хай буде, так? Вам нікуди не бажано йти. Є виклик. Гарна. Ви залишаєтеся вдома. І ви телефонуєте на телефон виклику лікаря, залежно від того, де ви проживаєте. Телефони викликів лікарів не змінюються. І поки в даний момент, от сьогоднішнього дня, в принципі, уже центри функціонують. І от всі присутні в залі, крім науковців, тут це наші працівники центрів, двох центрів, це керівники сімейних амбулаторій, це наші заступники в медичній частині, по педіатрії заступники, по підлітковому відділенню. Тому ви нікуди не йдете, ви телефонуєте на виклик лікаря, залежно від території, де ви проживаєте, телефони не змінились ні по першій поліклініці, ні по другій, тобто, ні по третій. Тобто реєстратуру поліклініки? Так, там ті телефони залишилися. Тобто реєстратори всі на місцях, всі знають, що виклики, тобто всі поліклініках функціонують всі ті служби, які функціонували, тобто допоміжні адміністративні служби, приймаються виклики, і дільничий лікар, тобто сімейний лікар, або дільничий педіатр, якщо це, не дай Бог, дитина, або це дільничий терапевт, вони приходять до вас додому. І схема приймання викликів, обслуговування терапевтами, дільничими чи сімейними лікарями не змінюється, так само і педіатрами. Наступний період, якщо ви почуваєтеся краще, ви приходите до лікаря. Ви приходите до лікаря того, який був у вас на виклику, або лікаря той, якщо приїжджав на виклик, лікар не з вашої дільниці, може ваш був десь відсутній, або зараз от перехідний період, тут можуть деякі бути розбіжності в тих лікарях, які будуть приймати. Але схема роботи закладів не змінена. Єдине, що ще раз акцентується увагу на те, що не йде пацієнт, який має високу температуру і собі вже зразу уявив, що в нього пневмонія, до пульмонолога.
він в першу чергу має отримати прийом лікаря загальної практики сімейної медицини або терапевта. Тобто всі служби функціонують, як і функціонували на первинному рівні. Тобто дільнича служба, виклики, лабораторія. От сказав Василь Іванович, що поліклініки спільно налаштовані на цей прихідний період, на взаємодію, і тому немає ніякої, так би мовити, паніки в тому, що комусь щось буде відмовлено. От сьогоднішнього дня вже працюють наші центри, є звернення, можуть бути якісь деякі розбіжності, що не туди пішов пацієнт, не до того лікаря пішов. Але от всі, хто тут зараз керівники амбулаторії присутні, вони знають, що хто не звернеться в поліклініку до сімейного лікаря чи терапевта, всіх приймуть, нікого не буде відмова, хоч це буде навіть не по його території в даний момент. І потім буде звернуто перепрофільовано, якщо треба піти до лікаря, який буде обслуговувати певну дільницю, це буде сказано наступний прийом. Тобто, дуже важливо, що ви сказали, що не міняється система дитячих педіатрів, тому що, знаєте, через це надзвичайно переживали. Пані Галино, а чому люди сприймають, тобто ми можемо розуміти, да, усвідомити, що реформа – це добре, приведе до користі, але чому люди переживають, що не буде добре? Безперечно, є якась така боязнь, тому ми й говоримо, ми намагаємось пояснити. Ви все ж таки не тільки адміністратор, а й політик. Психологія така людина, що коли стабільність – це незадоволені. І коли нестабільність – теж незадоволені. Це треба зрозуміти. Це перше. Друге. Реформа – це зміни. Насамперед, зміни у свідомості людей. Що реформа, безумовно, покликана покращити якість надання медичних послуг, але разом з тим маємо і міняти свідомість людей. Що треба вже йти не в крайньому випадку, коли вже температура зашкалює, коли вже повзаємо по квартирі і такі, що невиносимі болячки і так далі. А треба йти планово. Ось ми відкривали в другій поліклініці флюорограф, кабінет поставили новий цього року. Людей не було, правда, але сидів один чоловік, я вийшла, і телебачення було наше, питаю, ви хворі, вас направили? Він каже, ні, мене виприла дружина, сказала, от поставили флюорограф, іди зроби профілактику, чи в тебе все гаразд, бо ти давно не був. Отаку свідомість кожному з нас, цієї дружини. Ви зрозуміли? І тоді буде гаразд у нашому суспільстві. А плівка безкоштовно? Плівка, безумовно, безкоштовно, в всіх поліклініках, в трампунці, лишень контрольний знімок, той вже буде коштовно. Далі, шановні колеги, що хочу сказати наразі сьогодні, скажімо так. Все як було, так і залишилося. Тобто, ажіотажу не треба створювати, який відбувається у місті. Чому? Тому що ті лікарі, які працювали в 105-му, чи 10-му, чи 20-му кабінеті, так і там залишаються. Ті, які працювали в амбулаторії, так і там залишаються. Просто ми собі організуємо процес життя медицини, і це не має стосуватися пацієнта. Поки що, ви розумієте? І тому цей період називається перехідним. Надалі ми плануємо відкривати амбулаторію за амбулаторією. Наприклад, на Озерній, Верхній, на Лісогринівецькій ми відкриваємо амбулаторію десь приблизно травень місяць, ми вже так спланували, бо треба доробити ремонт, обладнання завести і так далі. Тоді ми в поліклініках, що вішаємо адміністрації в реєстрації оголошення. Тоді кожен, що... Лікар, який мав своїх пацієнтів, телефонними дзвінками і так далі буде відома доводити, що я вже працюю, приходьте до мене не у поліклініку в 105-й кабінет, а приходьте до мене на Озерну, в амбулаторію, такий-то кабінет, така-то адреса. І кожен обов'язково лікар, медсестра повідомить свого пацієнта. Тому що з 1 липня 2017 року, дасть Бог, якщо міністерство знову черговий раз не поміняє там міністра, і не повернеться реформа в другу сторону, первинна медицина буде вся працювати за договорами. Тобто кожен лікар, терапевт буде заключати з пацієнтом договір, ви розумієте? Набере лікар 2000 пацієнтів, значить він має хорошу зарплату і має роботу. Не набере, не буде популярний, він лишиться без пацієнтів. Безумовно, такий лікар, що... Ну, куди дінеться? Він же в космос не полетить, він буде або скорочений, або буде шукати роботу. Тобто, зараз буде іти
проблема боротьби за пацієнта. І пацієнти будуть дуже... Тепер будуть навпаки, лікарі будуть давати хабарі пацієнтам. Чи... Ні, вони ловити кожного пацієнта. Якраз буде здійснюватися ця рання діагностика, ви розумієте? Тому що лікар, сестра будуть дзвонити. Прийди, пане Андрію, ти давно був на огляді, я хочу тебе подивитися. Тобто, насправді, якщо лікар авторитетний, так, і, тобто про хабарі це так, знаєте, трошки з гумором. Але насправді, якщо авторитетний лікар, до нього прийдуть. А молодому лікарю що робити? Тим більше багато пустяків і талановитих. І що він буде без зарплати, без роботи? Завойовувати авторитет. Я ще з цього приводу скажу так, шановні друзі, що безумовно, професіоналізм – це дуже хороша що річ. І дійсно хороше запитання ви здаєте, що робити молодому. Безумовно, вчитися в своїх колег, але так швидко не навчитися. Нас зараз болить, та? І треба надати допомогу. Найперше, ми маємо йти до лікаря, як ви до раз сказали, що пожалітись, так? То лікар має вислухати красиво, так? Там, як зайде пенсіонери, то ти ніколи не потрапиш. Ти будеш жити в наметі під цим кабінетом. Пане Андрію, ви дуже добре кажете, тому що до мене прийшла ось... На жаль, така правда життя. Безумовно. Це безобраз. До мене прийшла терапевт, вже жінка пожила, поважна, і каже, Галино, я приймаю пацієнтів, я їх жалію, старих бабушок і так далі. Стара пожила бабуся, це дуже добре, що ви жалієте, кажу, ви розумієте? Але у нас 3 молодих працює на одного пенсіонера. І ось він хоче здійснювати що ранню діагностику. Подивіться, щось кашляє, як ось наш колега. Та? Він приходить до свого терапевта і дивиться черга за чергою, тому що жаліють бабушку. Бабушку можна пожаліти в другу зміну. А ось молодих швидко, мобільно прийняти треба. За кордоном в Токіо 8 хвилин приймають. І якщо випадок вже більш такий серйозніший, 15 хвилин, у нас можуть приймати одну годину одного пацієнта. Це неправильно, ви розумієте? Медицина має бути мобільною, щоб людина її послухали, дали направлення і пішли чи на роботу, чи пішли далі по направленню. А не може бути так, що безконечно приймати одних і тих. У нас є пацієнти, які просто одинокі люди, ідуть, їм нема з ким поговорити, ви розумієте? Але лікар – це не є психолог, яким треба вилити душу. Лікар для того, щоб лікувати, запобігувати, охороняти. Але пенсіонери будуть входити в перелік тих людей, які будуть дадуть лікарю зарплату. Безумовно, всіх треба всім приділити увагу, всіх лікувати, ви розумієте? Але вже лікар молодий має всі заходи, що вживати, щоб до нього пішли пацієнти. Зрештою, ви розумієте, Авіцена сказав, що лікар має лікувати словом, рослиною, ножем. Отже, спочатку було слово. Тому треба пацієнту дати віру, що ти будеш здоровий, що це явище хвороба тимчасове, що ти одужаєш, а не казати так, да, у вас шалена проблема, я не знаю, що з вами робити, ви розумієте? І тоді людина опускається вниз, замість того, щоб що повірити в себе. Ну, це такі трішки вже філософське. Це вже психологія. Та, пане Василю, скажіть, будь ласка, от пані Людмила сказала, що є взаєморозуміння і так далі. Але мені здається, у кожного керівника такої установи є трішечки такий сумнів. У мене зараз трішечки таких повноважень забрали, трошки лікарів забрали, трошки пацієнтів, потім скажу, дякуємо, тут буде реабілітаційний центр, вас тут не треба. Ну, відносно, я просто чуть-чуть повернусь назад, так як ви сказали, ажіотаж, таке слово, знаєте. Ну, в принципі, ми відчули також, керівники закладів, що трошки нездорові розмови йде. На мій погляд, причиною того є, ми все-таки, мабуть, недостатньо і лікарі первинної ланки, і керівники, мабуть, недостатньо розповідали своєму населенню, що страшного нічого не буде, наоборот, буде тільки покращення. І тому від роз'яснення буде залежати, що люди не повинні. Дійсно, розмови йдуть, то продають поліклініки, то ще щось там. Ну ж такого ж немає. Те саме. Питання стоїть в тому, що покращити фінансування первинної ланки. Першого рівня, тобто сімейного лікаря, він же не повинен, як він зараз у нас 3 чи 4 години працювати, тоді він повинен і вихідні працювати, і повинен працювати і святкові, щоб в будь-який момент хворий міг чи пацієнт звернутися до нього. Да, в перспективі, так як за кордоном працює сімейний лікар, і в нас ми плануємо так, щоб він працював, розумієте? Тоді він буде відповідно мати зарплату, тоді він буде відповідно кількість хворих мати і пацієнтів своїх, так?
виїжджати. І тоді і йому буде краще, він буде матеріальну сторону свою, і для хворих буде. Вони в будь-який момент можуть порадитися з ним і прийти до нього в будь-який момент і, як кажуть, надати допомогу. Тому первинна, друга ланка, ми не маємо якоїсь конкуренції, так як ви хочете сказати, що конкуренція, що от заберуть, хочу, заберуть наших хворих, ми не будемо мати. Треба зрозуміти, що другий рівень надання допомоги – це допомога першому рівню. Тобто ми на другому рівні ми будемо консультантами. Отоларинголог, хірурги, тобто направляє сімейний лікар, ми проконсультували цього хворого, а первинна ланка лікує далі. Щось не так, опять направляють на дослідження, на різні обстеження і так далі. Тобто основна ланка – це сімейний лікар, він за все буде відповідати, він буде тісний контакт з хворим, він, як кажуть, буде знати хворого, ну, як себе. Тобто, так, таку рисочку підведемо невеличку, поки я інше запитання не задав. Поліклініки будуть, і там будуть лікарі приймати. Крапка. Звичайно. Оце, мабуть, звичайно, головне. А щодо поліклініки залишаються, повірте, міністри... вони будуть виконувати свою функцію, поки на цих етапах. В дальнішому, якщо будуть медичні округи і, допустимо, вони будуть прив'язані поліклініки до медичних округів, тоді будемо бачити, що на даному етапі поліклініки залишають, виконують свою функцію консультативну і лікувальну. І легше буде потрапити до фахівця, вже не буде цих черг, що просто прийти послухати. Ви розумієте, як організатор, у нас такі проблеми є. Хворі самі знають, куди їм потрібно йти. Вони знають, що до невропатолога, до хірурга. Центральною особою є сімейний лікар. Він повинен направляти, він повинен координувати, розумієте? Де він сам може справитися, він лікує. Де не може, він направляє до вузького спеціаліста. Ну, встановити діагноз своєї хвороби по інтернету ще ніхто не скасовував. Ну, у нас 90%, ну, дійсно, що так воно є. 90% пацієнтів встановлюють собі діагноз і приходять вже з готовим діагнозом. Я собі поставив діагноз, я буду призначити там мені лікування. А ажіотажу, чи от ви, до прикладу, в себе в колективі не відчуваєте того, що лікарі не розуміють? Тому що, насправді, наскільки я володію інформацією і ситуацією, да, багато лікарів вони не знають, вони всі говорять, я не знаю, де я завтра буду. Вони не знають, чи вони взагалі будуть працювати. Ви правильно ставите питання. Все залежить, як лікарі настроєні. Вони повинні оптимістично розказувати хворим. По-друге, організатори охорони здоров'я повинні починати свій робочий день з коридора і розмовляти з хворими. Тобто, я, от, наприклад, приходжу під лабораторію, де в мене достатньо хворих, я починаю говорити і розказувати, що ця реформа – це не страшно, це краще для хворих і нічого не зміниться у гіршу сторону. Пане Володимире, можна я ще вам скажу щодо лікарів? Хто не хоче знати, той не знає. А хто хоче знати, той знає. Це перше. Друге, щодо поліклінік, які чи будуть продані, чи не будуть продані і так далі. З 18-го року буде вже другий етап реформи, і тоді держава візьметься за вторинну медицину, умовно кажучи. Тому в нас буде округ, до якого будуть ходити 600 тисяч населення, і таким чином ці приміщення будуть використані під вторинну медицину. Тобто, я думаю, що на базі одної із поліклінік, ми так проговорювали з Борисом Васильовичем, стратегічно у медицині можна зробити великий потужний лікувально-діагностичний центр і згромадити там суперсучасну апаратуру, і таким чином лікарі первинної ланки по направленню будуть направляти в той медичний центр. Далі. Приходять люди літнього віку і кажуть: Галина Леонтіна, не буду я йти спочатку до лікаря сімейного, я піду зразу напрямік. Ні, ми видимо наказ, ви розумієте, згідно якого лікарі, терапевти, педіатри будуть давати направлення пацієнтам, і тільки лікар вторинної медицини буде приймати пацієнтів по направленню. Далі. Якщо ви захотіли прийти без направлення, без огляду сімейного лікаря, буде вироблений державою. Якщо ні, то ми в себе попробуємо це зробити, бо є це вже приклад у Вінниці, у Тернополі, Кам'янці-Подільському. Що не хочете вийти з направлення, ідіть до лікаря вторинної медицини, але, будь ласка, спустіться в касу і заплатіть, що це ви... То це буде вже платна послуга. Таким чином... Це зрозуміло тоді. Заплатив, пішов? Так. Встановив собі діагноз по інтернету і пішов, заплатив гроші, і пішов до лора, а він сказав, що тобі треба до хірурга, умовно. Ну, кажучи. Сімейний лікар, все ж таки. От, дивіться, от для мене сімейний лікар – це, мабуть, лікар, який, там, ну, можливо, неправильно трошки буде сказано, лікує, так? Але, ну, це лікар, який відповідає за певну родину, так?
але в родині є як дорослі, так і діти, то цей сімейний лікар, він буде лікувати там, чи діагностувати, чи доглядати за всією родиною, чи тільки за дорослими, а за дітьми, дитиною буде педіатр, це вже інший лікар. Як воно має бути? Як укласти договір? Це перше. І друге, якщо сімейний лікар загальної практики має ще педіатричну практику, то він буде вести усю сім'ю, ви розумієте? Але якщо загальний лікар сімейної практики, немає педіатрії, то тоді він буде вести маму як сімейний лікар, а педіатр буде вести дитину як педіатр. А цієї родини буде два лікарі, по суті, да? Один лікує дорослих. Там. А чи може бути таке, що там чоловіка лікує один лікар, дружину інший лікар? Ну, кому хто подобається? Безумовно. Це питання, які я чую, так? Безумовно, це хороше питання. Є, що ви розумієте, лікар, чоловік хоче, що? Щоб його лікував чоловік. Значить, чого не укласти договір з чоловіком лікарем? Є, що хочуть у першій поліклініці укласти договір, ходити до лікаря. От вчора мені кажуть, живе на Озерні, чи можна ці аналізи здати у першій поліклініці? Ну, чому би ні, якщо людина живе в центрі, її в обідню перерву побігла і здала аналізи, чи коли там їй зручно, ви розумієте? Тобто, з ким ми укладемо договори, з тим будемо працювати. Тепер ще одне питання, добре. Де той базар знаходиться, куди йти і укладати угоду? Де вибирати того лікаря? Тому що от я багато чую, кого обираєте, то і буде там з ким заключити угоду. А як це взагалі от процедура? Це я приходжу до лікарні, я хочу там, щоб ви мене лікували. Підходиш до дошки пошани. Чи я? Біля поліклініки, будь-якого. А там вже всіх розхватали. Да? Всі бабушки ті, які кожен день ходять, міряють тиск. Медика. Великий зал, де ви сидіте нормально. Ні, насправді, воно то може звучити у цій аудиторії. Ні, це дуже хороше але питання. Але ці питання, які дуже я чую на вулиці. Питання. А от я, до прикладу, відповіді на них немає, тому і запитую. Дивіться, дуже проста відповідь. По-перше, у нас лікарів більше, ніж пацієнтів, щоб ви знали. Зайдіть зараз в поліклініці, я вам чесно скажу, і самі лікарі дивуються, де пацієнти, пусті поліклініки. Я навіть вчора дивилася, спеціально відкрила, подивилася коридор. Пусто, пусто, пусто. Умовно кажучи, пусто. Є люди. Це в які такі поліклініки? В любі, от зараз зайдіть. Ну, я це скидаю. Насправді, там, де здають аналізи, там завжди черги. Тому це правильно, Андрій. Але Борис Васильович видав розпорядження, щоб аналізи продовжити прийом із 8 години до 10, таким чином розгрузити чергу. Якщо далі буде черга, ми попробуємо, щоб до 11, бо в багатьох місцях до 11. Так, то тут є проблема, ми визнаємо. Але зрештою, де шукати свого лікаря? Ну, по-перше, ви вже маєте участкового, так? Ви до нього зверталися. Є люди, які дуже ним дорожать. І зараз, як почали оце міняти, перезаключати трудові угоди з лікарями, то частину населення ходить. Лишіть нам оцього лікаря, лишіть. Ось вже визначилися люди, так? Так. Друге, є люди, які не задоволені своїм участковим, дільничим, вірніше. Вони їздять першу, чи там другу, чи цим третю. Вони можуть туди й далі їхати і укласти з цим терапевтом чи сімейним лікарем угоду. Таким чином, ну, вибір повний, демократія забезпечена. А цей терапевт може відмовити людині? Цей терапевт може відмовити людині, тому що перспектив – це ж сімейний лікар. І, до прикладу, він, зараз там, умовно кажучи, працює в третій поліклініці, а хтось з першого – це центр міста, так? Хоче, щоб третя – це в Раково, правильно? От, бачите, багато я всього знаю. Ось, і він з Раково, цей лікар буде вимушений їздити потім з Раково в центр. Йому це, ну, не дуже комфортно, да, витрачати там і час, і гроші, мабуть, попри те, що обіцяли там збільшену зарплату. Ось, він може відмовити лікар пацієнту у цьому з іншого мікрорайону? Ну, перше, це не етично відмовляти, що є що професійна етика, плюс клятва Гіппократа. По-третє, я вам хочу сказати, кожен лікар буде дорожити своїм пацієнтом, незалежно куди їхати. Він обрав таку професію, бо добрий лікар їдь, а ночі хірурги роблять операцію, посеред ночі визивають, то що? Це така здержки производства називається, так? Мені колись так говорили в 3 години ночі, коли в мене пішла кров, ну, операцію давно робили. Били на носі, мені приїхав хірург, сказав, зараз дам в нос і поїду спати. Почни спочатку розкажи, чому кров з носа.
Ви так само вважаєте, Борис Васильович, ну, що є етика, ну, те, що є етика, це зрозуміло, клятва Гіппократа, але ну, давайте говорити про реальність, можливо, а не... Ні, можна ще й про клятву Гіппократа пару слів сказати. До слова, клятву Гіппократа зараз лікарі не приймають вже давним-давно. За часів Радянського Союзу це була клятва радянського лікаря, зараз це клятва українського лікаря, вона до клятви Гіппократа ніякого відношення немає. Тобто воно... Але суть, мабуть, ну, та сама. Має допомагати. І суть різна. Це моральні чини. Це моральні чини. Так, але в плані відмови лікаря пацієнту. Звичайно, є всі ті етичні норми, але якщо і пацієнт може вибирати лікаря, то і лікар десь з якихось позицій може відмовити пацієнту. В яких саме? Тоді, коли пацієнт не виконує його рекомендацій, тоді, коли пацієнт не... веде такий от здоровий спосіб життя. Ну, скажімо так, зараз це номенклатурно чи нормативними документами ще ніяк це не забезпечено, але на майбутнє про це мова теж йде. І тоді, коли от мова йде про договори між пацієнтом і лікарем, якщо лікар набирає там 2500 пацієнтів, а до нього ще, можливо, просяться, в даному випадку він теж може відмовити, тому що коли пацієнтів в нього багато, він не зможе приділити їй достатній кількість уваги і можливі якісь помилки, і тоді він же ж буде звинувачений в тих помилках. Якщо дозволите ще одне запитання, все-таки ми знаємо, що будь-які реформи супроводжуються людськими втратами, ну так, умовно втратами, тобто доводиться... Скорочення ти маєш на увазі, то кажи зразу скорочення, тут не треба такі умовні втрати. Повністю. В даній ситуації, ну, є така інформація, чи на рівні, можливо, чуток, що лікарям доведеться багатьом десь чи поміняти свою професію, поміняти свою посаду на якусь нижче оплачувану, чи взагалі піти медичним працівникам, лікарям. В результаті змін, які от зараз пройшли, по суті, ні один з лікарів не позбувся місця роботи. Можливо, дійсно, десь якось з одного місця його перевели на інше, там, чи... але в принципі з лікарів ніхто не позбувся роботи. Як правило, якщо йшло якесь скорочення, ми сьогодні навіть підводили такі от підсумки, в нас в лікувальних закладах міста працює близько 4200 працівників, різних працівників. Це і лікарі, і медсестри, і молодші медичні сестри, і технічний персонал. З цих 4200 в результаті наших отаких змін скорочено близько 90 осіб. Зрозуміло, що в межах міста це не йде таке велике скорочення, але якщо це стосується когось конкретно, то для нього це, звісно, якась трагедія. Але ми намагались проводити скорочення таким чином, щоб якщо під скорочення підпадала людина, то вона не є таким високоспеціалізованою чи професійною освітою. Тобто під скорочення в нас потрапили сторожі, поясню чому, тому що ми підрахували чисто економічний розрахунок, сигналізація чи грати на вікна значно економніше, ніж отримувати 3-4 ставки сторожа. Якась невелика кількість молодших медичних сестер, ну, які ми сподіваємося, що все-таки знайдуть собі в подальшому призначення. Ну і практично, все. Пані Галино, пане Борисе, краще. Ви сказали, що тут сидять керівники амбулаторій, так? Так. А ми можемо з ними познайомитися, де хто, яка амбулаторія знаходиться? Ну так, в інформаційному плані. Давайте ви... Зліва направо. Зліва направо. Ну добре, давай мікрофончик по черзі. Адреса, прізвище, ім'я і далі. Зирянова Надія Миколаївна, завідувач амбулаторії сімейної медицини номер 2 Хмельницького міського первинного центру. Адреса? Повстанська, 36. Повстанська? 36. Червонофлотська була раніше. Червонофлотська. Раніше. Це мікрорайон? Це відносилося до нашої третьої поліклініки. Біля обласної лікарні. Кушні руки, Ірина Іванівна. Наша сімейна амбулаторія знаходиться в 4-й поліклініці по вулиці Молодіжній. Тут 9. Безпосередньо. Так. Будь ласка, далі. Божок Марина Миколаївна. Амбулаторія знаходиться в мікрорайоні Ружична, Кам'янецька, 259/1. Слободяна Наліна Іванівна, завідуюча амбулаторії сімейної медицини номер 4 на території теперішньої поліклініки номер 3. Брухнова Анжеліка Васильівна, завідувачка амбулаторії номер 11 по вулиці Степана Разіна, 1.
дитяча поліклініка. Атаманчук Марія Володимирівна, заступник головного лікаря з медичної частини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Це вже висока посадова особа. Амбулаторія номер 3 на базі 3-ї поліклініки ГОІ Валентина Іллівна. В приміщенні поліклініки знаходиться. Куниця Вікторія Броніславівна, заступник головного лікаря з медичної частини Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. А де знаходиться? На території першої поліклініки. Гесаль Валентина Григорівна, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Юридична адреса Гречко, 12. Лісова Тетяна Миколаївна, заступник головного лікаря по материнству і дитинству, ПМСД номер 1. Костюк Наталія Валеріївна, завідувач сімейної амбулаторії номер 1, яка знаходиться в першій поліклініці, на території першої поліклініки Подільська, 54. Маковська Людмила Васильівна, завідувач амбулаторії сімейних лікарів номер 8, яка знаходиться на Зарічанській, 30. Кімаківська Валентина Анатоліївна, завідувач амбулаторії номер 5, яка знаходиться на території центру номер 2. Фактично ми знаходимося на території поліклініки номер 2, юридично Залізняка 34, вона ще не побудована. Ткачук Олександр Григорович, амбулаторія сімейної медицини номер 11, мікрорайон Лезневе, Філатова 4. Оленкевич Світлана Павлівна, заступник головного лікаря по охороні материнства і дитинства, ПМСД номер 2, перша поліклініка. Карнаух Марія Миколаївна, завідувач підлітковим відділенням, перша поліклініка, ПМЦД номер 2. Бардар Марія, амбулаторія номер 6, Гречка 12. Альчинський Ігор, завідувач амбулаторії сімейної медицини при поліклініці номер 4, молодіжна 9. Дякую. А чи можна пояснити, що ось кілька амбулаторій, бо декілька амбулаторій знаходяться на території поліклініки? Це тимчасове явище, так? Ні. В деяких поліклініках для чого будувати амбулаторії, якщо можна використати перший поверх поліклініки, в одних поліклініках по дві амбулаторії там з виходовими двома, а в других по одні. Таким чином поліклініки ми ще використаємо під амбулаторії. Мене підозра, що цю програму треба разів 5 буде протранслювати, щоб запам'ятали всіх керівників амбулаторій. Була моя воля, я б так би і зробив. Це ще не всі, ще. Ну, безперечно. Насправді ми почули багато відповідей на ті запитання, які дуже хвилюють, але не на всі. Тому що я не всі задав. Дивіться, знову ж таки, я повертаюся до сімейних лікарів і взагалі от, в зв'язку з цією реформою. Є люди в місті Хмельницькому, які проживають в місті Хмельницькому, але мають там, ну, зареєстровані десь в городку, умовно кажучи. А є такі, що дійсно є хмельничанами, але от я знаю приклад один. Продали квартири, купили в новобудові, вони там живуть, але ще адреси як такої немає, і тобто людина ніде не зареєстрована. От такі люди якраз хвилюються, що буде з ними, якщо вони прийдуть в поліклініку чи ПМСД. Або з ближніх сіл, вони можуть теж звертатися. Ну, для них двері відчинені, для них існуватимуть сімейні лікарі міста Хмельницького, хоча, по суті, вони, можливо, не є мешканцями, ну, ці пацієнти не є мешканцями Хмельницького офіційно, будемо говорити так. Відчинені. За гроші чи ні? Ні. Відчинені для всіх по заяві. Двері. Пишуть заяву і... Тобто, от поясніть, процедура, значить, да? Людина... Ця процедура була і раніше та сама. Якщо людина приїжджає з району, тимчасово проживає, чи десь купила квартиру, як ви кажете, вона має право прийти до головного лікаря, приймальну, написати заяву. Прошу, дозволити мені обслуговуватися, наприклад, на території в лікарів третьої поліклініки. Ми пишемо в наказ, дозволяємо обслуговуватися і прикріпляємо до певного лікаря, який він бажає. Там, по суті, залежно від того території, де так було. Ну, нічого не міняється. Нічого не міняється. А нічого стосується сімейного лікаря, я ж можу обирати. Тобто, да, тут, але, принцип, територіальний, але в даному випадку, коли буде вибір лікаря, те сам, то ви можете вибрати кого угодно. От навіть з цих сидячих тут. Зрозуміло. Насправді потрібно, я наскільки зрозумів, майже в кожному мікрорайоні є кілька цих сімейних амбулаторій. Це сімейна амбулаторія, це якийсь. Одна кімнатка, чи все-таки це більш-менш таке капітальне споруда, де людина не боїться зайти, роздягнутися, сісти, отримає там, поміряє тиск, температуру і так далі. Тобто, що собою являє? Ну, може, хтось дівчат скаже, як от ваша, що є ваша сімейна амбулаторія?
Ну, скажіть, Олександр Григорович, скажіть, от ви працюєте в мікрорайоні Лєзнєва. Ну, так, багато чоловіків. Ну, амбулаторія сімейної медицини в мікрорайоні Лєзнєва. Ну, у нас невелике приміщення, у нас там знаходиться два сімейних лікаря і педіатр. Окремо йде педіатричний прийом, ну і два сімейних лікаря, які обслуговують доросле населення. Це на теперішній час. У нас є два кабінети, є роздівальня, є своя реєстратура, маніпуляційний кабінет, фізкабінет, аптека знаходиться на території приміщення. Ну, всі пацієнти, які звертаються за медичною допомогою, її так і отримують на місці. Якщо потрібно, то вони скеровуються в другу поліклініку, тому що територіально поки ми лабораторія там знаходиться, плюс інші там методи обстеження. Ну і амбулаторія, пане Андрію, розрахована приблизно на 20 тисяч населення в радіусі 1.5 кілометра. Таким чином, на одного лікаря 2 тисячі, це 10 лікарів, 10 медсестер, плюс медсестри маніпулятивному кабінеті, плюс реєстратори. Тобто це такий невеличкий камерний колектив. А може порівняється таке фельдшерсько-акушерський пункт в селах був? Тільки більший. Ні, тільки більший, да. Але мається на увазі прив'язаний, є дві кімнати. Є лікар, є декого, є медсестра, є колер. Гарні ФАПи зауважити в гарних селах. То декуди краще, ніж лікарні. Ні, це трохи вищий рівень, буде оснащено комп'ютерами. Пане Андрію, ми будемо робити електронний реєстр пацієнтів. Далі, ми вже зараз закупили комп'ютери, щоб ставити їх в лабораторіях. Таким чином сімейний лікар буде дивитися аналізи по спеціальній програмі. І таким чином людям не треба бігати хворим. Знаєте, пішов, взяв направлення, тоді пішов в лабораторію, знав аналізи, тоді пішов, взяв аналізи. Тоді приніс до сімейного лікаря. Тобто ми хочемо максимально спростити процес обслуговування населення. Коли реально почне діяти, зараз хвилиночку, вже ось ця система почне, людина вже попаде в цю, так мовити, в цей процес? Поетапно. Поетапно. Тобто ще поки що ми працюємо, як працює? В процесі, все поступово. Ми зараз складаємо графік, коли які амбулаторії відкриваємо, коли лікарі переїжджають із лікарень, з поліклінік уже, там з 4-го поверху, з 3-го поверху, чи на 1-й поверх, ви розумієте, чи взагалі в окреме приміщення. Тобто ми будемо по засобам масової інформації оголошувати, що 1 травня відкривається амбулаторія на Озерні, скажімо так. Такі-то лікарі будуть працювати там. І ще в громадському транспорті. Можемо і там, нема проблем. Якось так складається, що час нашої програми вже вичерпано. Шкода. Ну, але завжди щось має завершення. Я сподіваюся, що реформа має теж якесь завершення, хоч ви називали 18-й рік, другий етап. Але будемо сподіватися, що все закінчиться добре. Дочекаємось того часу живі здорові. Так, звичайно, закінчиться добре. Ми завжди тільки позитивно завершуємо наші програми, тому що, щоб не робилося, все-таки ми живі, здорові, працюємо і впевнено дивимося в майбутнє. Ви дивились програму «Сцена»? Для вас працювали Андрій Мацейко, Володимир Городинський. Будьте здорові, не хворійте. І бажаємо здоров'я. До побачення. Дякую.